Свої показові театралізовані виступи демонстрували 140 представників школи айкідо різного віку. Всіх їх об'єднує любов до цього філософського східного мистецтва. Здорова дитина на сьогоднішній день, мабуть, це є рідкість у наш час. Тому ми все робимо для того, щоб якнайбільше залучити молодь до здорового способу життя, до займання спорту. Ну і взагалі так, щоб у молодого підростаючого покоління були ті цінності характеру, риси, які притаманні тим людям, які вивчають айкідо. Традиції Житомирської школи айкідо поширюються і на райони нашої області, де також є свої наставники, які працюють з молоддю, пропагуючи видовищне мистецтво самозахисту.